У Кропивницькому влаштували майстер-клас «Просто небо» з надання першої медичної допомоги. Як врятувати людину у надзвичайній ситуації, показали інструктори Червоного Хреста разом з медиками обласного центру контролю та профілактики хвороб. А практичні навички, які можуть зберегти життя, запропонували освоїти студентській молоді. Чи зуміли учні навчитися базовим прийомам з домедичної допомоги, розкаже Володимир Іванченко. Людина поранена, не подає ознак життя, а медиків немає поруч. Ця ситуація може налякати і змусити розгубитися будь-кого. Як діяти правильно і виважено, студентів навчає інструктор Червоного Хреста Валерій Пузир. Найперше, каже, варто визначити, дихає потерпілий чи ні. Ми рахуємо 10 секунд. За 10 секунд нам необхідно визначити, є дихальні рухи грудної клітини чи немає. Якщо таких рухів було за 10 секунд у нас, жодного або один, ми будемо виконувати серцево-легеневу реанімацію. Рахуємо ось таким чином. Промовляємо тризначні цифри. Тобто 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510. Якщо дихання відсутнє, постраждалому роблять масаж серця, розповідає інструктор. Виконують 30 глибоких натискань по центру грудної клітини. Після цього два вдування в рот. І так по колу, поки прийде швидка або людина почне дихати. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Як ви зауважили, темп натискань у нас був приблизно 120 разів. Тобто 2 рази на секунду. Це у нас буде темп натискання. Після цього, як це ми зробили, закидаємо голову назад ребром долоні, де починає рости волосся, підтримуючи за підборіддя. Закидаємо голову назад, відкриваємо дихальні шляхи. Великим вказівним пальцем затискаємо ніс. Відкриваємо ротову порожнину, обхоплюючи своєю ротовою порожниною ротову порожнину постраждалого, виконуємо 2 глибоких вдування. Таке відчуття, як ми надуваємо кульку. Ось таким чином. Є. Рясні кровотечі – часта причина смертей після травм, кажуть медики. Втрата 5 літрів крові є критичною для людини. Особливо небезпечні артеріальні кровотечі кінцівок. За словами інструкторів, зупинити крововилив і врятувати людину допоможе турнікет. Його на 1-2 години туго накладають на плече або стегно потерпілого. При цьому варто не забути вказати час, коли його зафіксували. Як не припуститися помилок, накладаючи турнікет, інструктори пояснюють. Пояснюють молоді научно. Одягаємо його, бажано так, щоб цей вороточок був зверху. Значить, на кінцівку вище 5-8 см від місця поранення. І затягуємо, затягуємо скільки змогли. Все, більше не треба. Основне зусилля затягування затягнути на цьому воротку, який ми крутимо. Там спеціальна струна проходить по цій стрічці турнікета, і вона затягуємо до тих пір, контролюємо, поки не зупинилася кровотеча. Кровотеча зупинилася. Отут є спеціальні струбцинки, в яких ми фіксуємо в тому стані вороток, щоб він не розключився. Закладивши низькочок оцю стрічкою. На ще одній локації навчань юнаки та дівчата вдягнули засоби індивідуального захисту. Їх використовують на випадок техногенних аварій, хімічних атак чи радіаційних забруднень. Поки зберігається небезпека ядерного удару з боку росіян, треба знати, як і чим захиститися, переконана молодь. Хімічний захисний костюм, противогаз. Також виміряли радіацію дозиметром. Ну, різні випадки бувають, згодиться. Взрив, наприклад, атомної станції. Ядерна ракета. Зараз багато різних ситуацій. Настанови інструкторів студенти слухають дуже зацікавлено. Ставлять запитання, щоб не пропустити жодної важливої деталі. На манекенах тренуються надавати допомогу самотужки. А сьогодні я дізналась багато чого нового, так як треба рахувати секунди, коли ти відчитуєш дихання. Ось нам дуже все чудово розповіли, показали та дали навіть потренуватись. Такий в нас час складний в країні, то я думаю, ці знання можуть знадобитись. Організатори акції підкреслюють, медичні тренінги необхідні, адже під час війни не знаєш наперед, де та коли на тебе може чатувати небезпека. Медична статистика вказує на те, що саме першу медичну допомогу треба встигнути надати в перші хвилини. Якщо цей час, дорогоцінний час, на початку, коли трапилася біда, буде втрачений, то в подальшому всі заходи реанімаційні, вони будуть мати певні
певні наслідки. І, можливо, людину після цього, після втрати часу, врятувати буде неможливо. Займатися медичним вишколом школярів і студентів організатори акції продовжать і надалі. Такі практичні інструктажі планують впровадити на регулярній основі, щоб молодь завжди була напоготові, якщо комусь знадобиться допомога. Поки триває війна, потрапити в халепу може кожен. Відлік у критичних ситуаціях іде на хвилини. Тому володіти знаннями з медицини потрібно не в теорії, а кожна дія має бути відточена до автоматизму, вважають інструктори. Саме такі тренінги допомагають не панікувати та здобути цінні навички, які одного дня можуть врятувати життя. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.